Цей криворізький будинок виділяється з-поміж інших. У ньому живе відомий місцевий художник Микола Рябоконь. На своїй присадибній ділянці митець доклав руку до кожної дрібниці. Тут гостювало чимало відомих творчих особистостей. Ада Роговцева, Володимир Зеленський, Олександр Масляков. Всіх і не перерахувати. Актери знамениті, такі як Людмила Чурсіна, этот Александр Джорджигалов, актер, Оля Богданова. Близько 20 років тому художник вирішив намалювати на одній зі стін власного будинку портрети відомих діячів. Працював цілий рік. За словами автора, картина вийшла сатирична. Називається «Гибель імперії». От царя, батюшки і до Горбачова. Процесс пошел. Все это сделано с юмором. И это все стояло, люди проходили, смотрели, благодарили, читали. Тут же написано, в які годы они правили. Кілька днів тому до пана Миколи завітали патрульні, зробили зауваження та натякнули. В державі відбулася декомунізація, тож портрети радянських діячів зі стіни слід негайно прибрати. Автор муралу посумував, але підкорився. Зображення комуністичних лідерів зафарбував. Колега митця каже, картина на стіні будинку була сатиричною. В ній жодного натяку на оспівування тоталітарних ідей. Тот же самий Сталін з колючою проволокою, намотаною на руку, Хрущов з кукурузою. Я так думаю, що якщо б Ніколай Петрович нарисував при житті Сталіна такий портрет, або во время Хрущова з кукурузою, то можна було б оказатися кушати кукурузу за цією же колючою проволокою. Патрульні тепер виправдовуються, мовляв, дійсно зробили усне зауваження художникові. Це сталося після звернення до правоохоронних органів одного із містян – учасника АТО. Малюнок з портретами Леніна, Сталіна та інших обурив патріота. Громадянин, який звернувся до нас, повідомив, що він приймав участь в антитерористичній операції. Для нього це болюча тема. Юристи ж кажуть, своїми муралами пан Рябоконь закон про декомунізацію не порушив. Згідно із документом, під заборону підпадає символіка, яка була створена до набуття його чинності, а саме травня 2015-го. Також є і закон України про авторське право та суміжні права. Діючим законодавством передбачено проведення мистецтвознавчої експертизи, на розгляд якої може бути поставлено питання щодо художньої творчої цінності відповідно представленого об'єкту і чи не порушує відповідно суспільну мораль створений об'єкт мистецтва. Автор знищеного муралу із гумором констатує – привиди комунізму на стіні його будинку більше не будуть бентежити містян. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.